Буквально за два тижні підрядники протягнули каналізаційну мережу до вулиць Миру та Зеленої в новому мікрорайоні міста Іршава. Швидко, оперативно. У нас не було. Так, загрібна яма. Вже буде так, як має бути в цивілізованій країні. Тепер залишилося заправити там ото все, дорогу підрівняти. А по досінь пообіцяли, що буде асфальтуватися вулиця. Майже 70 будинків вулиць Миру та Зеленої вже підключено до каналізаційної мережі нового кварталу міста. Проєкт оцінений 400 тисяч гривень. На стадії завершення. Ось зараз будемо приймати роботи, люди підключаються. І буде в нас почти цілий мікрорайон з каналізаційною мережею, тому що до попередні роки там також прокладено каналізацію по вулиці Карпатська та Ярова. Зараз ці ще вулиці завершені і земляні роботи можна вважати, що будуть завершені. Можна буде приступати до асфальтування. Проекти також у нас вже готові щодо асфальтування, але треба, щоб трішечки усілося. Проведення комунікацій до нового кварталу, а це приблизно 200 дворогосподарств, один із стратегічних кроків розвитку Іршавської об'єднаної територіальної громади. Ситуація в тому, що там взагалі не було підведено підводящих каналізаційних мереж. Тобто для того, щоб зробити відвод стічних вод, або, скажімо, фекальних, то треба було провести 2 кілометри практично підводящої каналізації. Тобто до неї ніхто не підключився, тільки винзавод. Завод продовольчих товарів. От. І коли ми зробили підводящу каналізацію, то вона дозволила практично включити туди від 2,5 до 3 тисяч населення. Наступний крок після прокладання каналізаційних мереж – асфальтування вулиць.